Поліція розшукує зловмисників і авто. Цієї ночі в Покровському районі невідомі напали на таксиста і викрали його автомобіль. 29 серпня близько 4 години ранку до поліції надійшло повідомлення від місцевого мешканця 91-го року народження про те, що на одній з вулиць на території Покровського району двоє невідомих чоловіків заволоділи його автотранспортом та зникли з місця злочину. На теперішній час співробітниками поліції вжиті заходи, направлені на встановлення місця знаходження автомобіля та затримання осіб, які причетні до вчинення даного злочину.